Вітаю, це такий наш пілотний проект нашого факультетського телебачення. Будемо дивитися, як зайде. Вже у нас була перша така успішна спроба Тетяни Вадимівни. Подивимось зараз, як у нас з вами вийде, і хотілося б вже зробити такі наші зустрічі постійними. І будемо навіть сподіватися, коли ми вже нарешті вийдемо з цього карантину, у нас, можливо, і будуть і надалі такі ж самі, можливо, більш коротенькі зустрічі вже, мабуть, на не таку вже академічну тематику. Як я вже спробував сказати під час першого прямого ефіру, я не хочу, щоб ця зустріч така була дуже сильно серйозна. У мене час. Так, я дякую. Лише година, та я сподіваюся, ми закінчимо трохи раніше. Як вже ми написали, тему хотілося б сьогодні присвятити галузі, як галузь пов'язана з сучасними медіа, та іноді не зовсім сучасними, і як це можна застосувати для того, щоб формувати свою стратегію бренда, розвивати свій бренд, в якій якості його можна розвивати, та як різні галузі співпрацюють із одна з іншим, і бонус, про який ми трохи згодом поговоримо. Стосовно галузей, насправді сьогодні ми оточені різними галузями, сферами діяльності. У різних країнах вони мають різні регуляторні процедури, різні класифікаційні процедури. І насправді для маркетингу це не так вже й важливо. Насправді для нас завжди важливо, що ми можемо використати для створення позитивного іміджу наших компаній або наших клієнтів, якщо ми є співробітниками якихось маркетингових агенцій або надаємо консультаційні послуги як академічна сфера. Яким чином ми взагалі маємо дивитися на медіасферу? Бо з одного боку медіа, які нас оточують, в першу чергу це різні канали телебачення, це медіа у вигляді журналів, газет, а також радіо і всі ці формати, які перекочували на сьогодні до інтернет. Бо казати, як раніше ми виокремлювали інтернет, так, інтернет це глобальний засіб передачі інформації, контенту, але як на сьогодні ми бачимо, найбільші світові видавництва вже досить ефективно представлені в онлайн-сфері, і в багатьох випадках це не вплинуло драматично на ефективність їх бізнесу. Бо ви зараз можете купити онлайн-підписку на свої улюблені журнали, на свої улюблені щоденні газети, вам буде надходити інформація, і ці бренди видавничі, які були на паперових носіях, зараз досить ефективні в онлайні. Теж саме підходить і до телебачення, досить багато телеканалів представлені в онлайн традиційних, і багато, до речі, індивідуальних медіа, скажімо так, різних відомих особистостей, які ведуть свої блоги, вони починають вже планувати свою діяльність в своїх аккаунтах Facebook, Instagram та інших вже з певним розкладом.
І ми бачимо, що це вплив ефірного телебачення, щоб ваші глядачі вже знали, в який час найефективніше з вами зв'язатися. І насправді тут мене трохи заносить таке філософствування, повертаючись до маркетингу. Насправді, коли ми говоримо про розвиток бізнесу, про розвиток його із медійною сферою, вони завжди пов'язані, бо або ми отримуємо свої ідеї для бізнесу із медійної сфери, або ми якісь свої бізнесові ідеї втілюємо. Катерина Олександрівна, так. Зараз буде одну хвилинку. Так. Все в нас добре, дякую. Ви вже в прямому ефірі приєднуйтесь. Наш продюсер зараз з'єднається з нами. Олена Олексіївна, вас чекаємо. Я перепрошую. Коли ми говоримо про різні галузі, на сьогодні я б дуже хотів більш так активно виокремити, мабуть, з бізнесової точки зору, мою найулюбленішу галузь – це тютюнову. В жодному разі це не реклама паління, але з точки зору маркетингу, з точки зору бізнесової ефективності, це одна з найвидатніших галузей, якщо вивчати її саме з економічної точки зору. Бо насправді у цій галузі на початку свого зародження не було жодних, як то називає Уоррен Баффет, моутс або захисних якихось споруд, які б за аналогією із середньовічними замками захищали б ваш бізнес. Не було ані жодних адміністративних бар'єрів, які б перешкоджали вашим конкурентам створювати свої компанії та свої бренди, ані жодних, скажімо так, перешкод для ваших конкурентів з точки зору інтелектуальної власності, як це ми бачимо в фармацевтичній індустрії, коли ви можете патентами захищати себе. І таким чином встановлювати вигідні для вас ціни. Ні, нічого цього в табачній індустрії не було. То була індустрія, яка створювалася виключно із такої, скажімо, вільної конкуренції, до якої ми звикли виключно із теоретичних аспектів, які нам залишив Адам Сміт з його баченням ідеального економічного світу. Насправді ця галузь базується на тому, що сировина може бути дуже легко отримана, тому що тютюн з точки зору сільського господарства, це дуже легко вирощувана культура сільськогосподарська. Знову ж таки, якщо ми пригадаємо перші такі першу інформацію про культуру паління, то це була культура, коли люди самі собі робили цигарки. Або вони користувалися пристроями для тютюнопаління, там, скажімо, там трубками чи чимось іншим. Ну, тут не будемо в технічні подробиці. І насправді ця галузь внесла до теорії та історії маркетингу дуже великий внесок.
першу чергу, тому що з точки зору класичного такого брендоутворення та класичних маркетингових прийомів, вона була однією з найперших. Тому що якщо ми розглядали на наших лекціях, у кого вже були курси маркетингу та інших маркетингових дисциплін, ми можемо сказати, що розквіт почався після Великої депресії. Але якщо ми подивимося на тютюнову галузь, то бренди та розвиток активного маркетингу почався ще з кінця 19 століття. І це насправді і вийшло тому, що в цій галузі треба було додаткові поштовхи, доки вона, звичайно ж таки, не консолідувалася. І вже там не було ринкового ціноутворення. Бо якщо ми пригадаємо економічну історію, дві американські компанії були примусово розділені за неринкові методи ведення конкуренції і як компанії, які наносили досить такої серйозної шкоди економіки держави, на думку американського конгресу, то це був Standard Oil Джона Рокфеллера та його партнерів як головна потужна сила нафтової промисловості, або як вона тоді називалась, керосинова промисловість, тому що трохи там була інша галузь, то це не продажа бензину або дизельного пального, то була продажа керосину, і вони були трохи на іншому ринку. Вони були на ринку освітлення приміщень. І як вони також шуткували, вони, до речі, також були серйозні маркетингові концепції, і про це ми, мабуть, зробимо окрему лекцію, тому що тут треба більше уваги приділяти. І один із них їхніх рекламних лозунгів був: ми несемо вам світло, ми продовжуємо ваш день. І це було насправді так з винахідом керосинових ламп. Але повертаючись до тютюнової галузі і тютюнова монополія під назвою American Tobacco Company, вони були навіть в один день розформовані. Компанія Standard Oil там була розділена на більшу кількість маленьких компаній, ну, не зовсім маленьких, але менших за свою материнську компанію. Якщо я не помиляюсь, десь на 38 компаній їх розділили. Але тут я не наполягаю, якщо у когось більш точна інформація, будь ласка, виправте мене. American Tobacco Company була розділена на чотири конкуруючі компанії примусово, без втрати власників, але потім там змінилися власники, пройшла інші процеси консолідації. Звичайно, це вже ті табачні компанії, які ми маємо на сьогодні, вони трохи інші. Так само, як і нафтові компанії, трохи інше, але все ж таки традиції існують. І повертаючись, чому саме тютюнові компанії стали такими ефективними творчих інвестицій до маркетингу? Ми можемо сказати, якщо ми будемо розглядати контент, який рекламував цигарки, то це в першу чергу нам припаде на думку класичні фільми нуар із золотої епохи Голлівуду, коли головні герої найчастіше це якісь приватні детективи, або детективи поліції, або люди, які потрапили в якісь неприємності, вони майже всі були курцями. І якщо ми подивимося на класичних кіногероїв, кіноікон тієї епохи, Хамфрі Богарта, Джеймса Кегні, Джеймса Стюарта,
інших героїв тієї епохи, Джека Пелленса. До речі, актора українського походження, Едварда Джея Робінсона. Вони майже всі були курцями. Або вони це демонстрували обізнано, тобто це була частина їх іміджу, або це було невимушено, але це завжди сприймалося. Але насправді цікавий внесок до маркетингу було ще на початку стратегії, яку ввів піонер тютюнової галузі Джеймс Б'юкенен. Перепрошую. Щось якась у мене проблема. Знову повертаємося. Джеймс Б'юкенен Дюк, коли почалась цінова війна між найбільшими конкурентами, вона вела, звичайно ж, до банкрутств. Ми це все знаємо. І він вигадав досить цікавий маркетинговий такий прийом, коли вже неможливо було знижувати ціну. Так, були декілька моментів, які дозволяли, як і Генрі Форду, за рахунок технічного прогресу зробити цю галузь більш ефективною, коли з'явилася машинне виробництво цигарок, і собівартість, звичайно, знизила. Але потім треба було вигадувати таким чином, щоб була можливість ціну підняти. І тоді була дуже цікава ідея. Це винахід тютюнових карток. Тобто cigarette cards, як вони називалися. І це дало змогу людям сподіватися, що коли ви відкриєте нову пачку цигарок, ви отримуєте нову картку з зображенням або відомих акторів того часу, або відомих спортсменів. Прочитаєте певну інформацію про них. І таким чином це стимулювало людей робити з одного боку колекції, з іншого боку це дозволяло людям звикати до певного бренду, і таким самим вони могли очікувати новий сюрприз. І люди почали створювати колекції, і люди почали більш активно купувати товар. І таким чином, коли ми говоримо про бренди, це дуже цікаво, що, виходячи з якимись маленькими доробками до свого товару, ми можемо формувати нову культуру. Таким чином, культуру колекціонування. І в цьому була дуже цікава ідея. Так, це на сьогодні нам здається, що ну, зрозуміло, от то був такий унікальний товар, всі його хотілися. Але ж таке саме виявилося із товарами щодо які належать до тієї ж самої тютюнової галузі, але є сувенірними. Всі ми звикли до запальничок. І запальнички це дуже цікавий такий товар, який є досить дешевим. У більшості супермаркетів вони продаються ось там на виході із кас, тому що люди завжди про них забувають в останній момент. Я придбаю. Але є компанії, які це зробили брендом. Наприклад, бренд Zippo, коли ви можете ці запальнички колекціонувати, коли вони зроблені досить якісно, коли вони зроблені унікально, коли про них знають. І так само ми можемо уявляти. Звичайно, ми зараз можемо почати фантазувати і так далі.
До речі, у нас це є лекція, хоча й міні, якщо є питання, задавайте. Буду намагатися відповідати. І таким чином, що ми можемо сказати про галузі, про легкість галузі, про медіа. Повертаючись до медіа, коли ми формуємо філософію нашого майбутнього бренду, ми маємо звернути увагу, що взагалі-то всі медіа, окрім інформаційної складової, мають досить лімітовану складову насправді. Це або медіа щодо стилю, або медіа щодо здоров'я, або розважальні, які переважають майже над всіма іншими. І на цьому все насправді. Так, ми можемо сказати, що ми можемо безліч їх виділити, ми можемо їх комбінувати. І ось це комбінування, воно досить цікаве, якщо говорячи про галузі. Для мене цього комбінування це приклад того ж самого телеканалу Fox News американського. Якщо у когось буде можливість, ми, до речі, поговоримо про кіно і про бонуси, пов'язані з цим. Ну, тут не можу втриматися, щоб не починати це цитувати інше. Є серіал «Найгучніший голос». Про створення телеканалу Fox. І там дуже була цікава у них концепція. Коли вони аналізували, як ми можемо створити новий телеканал, бо був запит у власника і першого інвестора цього каналу Руперта Мердока, відомого австралійського медіамагнату. І коли проводили аналіз американського ринку телебачення, виявилося, що насправді все телебачення інформаційне саме телебачення, бо вони створювали інформаційний канал. Воно було орієнтовано на аудиторію демократичної партії, до людей з ліберальними поглядами. На що перший CEO цієї телекомпанії, один з ідеологів створення всієї концепції телеканалу Fox News, Роджер Айлс, зауважив, а насправді ми будемо грати зовсім на давайте грати зовсім на іншому полі. Ми не будемо грати на полі CNN, на полі ABC, CBS чи ABC, CBS та NBC великої трійки американського телебачення та CNN нового революційного інформаційного каналу з кабельного телебачення. Він сказав, давайте робити зовсім по-іншому. І він запропонував зробити аудиторію дуже консервативного американського громадянина. І вони поєднали ось це подачу таких новин з іноді розважальною складовою до телеканалів. І таким чином вони отримали досить велику аудиторію. Просто змінюючи сферу дії, змінюючи фокус, то ми про це говорили з п'ятим курсом, да і третій курс, напевно, також вже на заняттях з дисципліни маркетингу ми стикалися з позиціюванням та з ринковими нішами. І насправді в цьому нам показує медіа-стратегії. Медіа-стратегії навіть музики. Якщо ми подивимося найуспішнішу музику, вона має бути контроверсійна для різних поколінь. Бо це в першу чергу інтереси поколінь. Свого часу групу Beatles ненавиділи люди більш старшого покоління, які обожнювали джаз та блюз, бо для них Бітлз було щось карколомне.
Вони не хотіли, щоб їх діти слухали таку музику. Потім контроверсійний був хард-рок, панк-рок, потім захоплення вже в 90-ті роки молоддю реп-музикою або якоюсь сучасною поп-музикою і так само. І це завжди змінюється, і люди намагаються залишити свої смаки. А молодь іде далі. І насправді дуже велика кількість на сьогодні літератури, іншого контенту, особливо реклами, яку ми можемо побачити на Ютубі, дивіться там наші онлайн-лекції, ми вас навчимо, як там створити найпотужніший бренд, такий самий як Кока-Кола, тобто задовольняйте потреби всіх, будьте усюди. Насправді це дуже важко. І найвеличніші бренди, вони не створювались для всіх. Вони потім масштабувалися. Якщо ми подивимося на такий бренд, насправді, який є іконою, як Кока-Кола, він не створювався для всіх, він створювався для наймолодших, бо він дуже солодкий. І хто найбільше любить солодке, то це діти. І в першу чергу найпершими покупцями і були саме діти. І якщо ми почитаємо там ті ж самі маркетингові війни Траута. Дуже рекомендую. До речі, зараз вже будемо завершувати і переходити до питань. Повертаючись до галузі, повертаючись до, як вже я сказав, на сьогодні головної галузі, про яку я хотів би проінформувати, про яку я сподіваюся, ви багато ще прочитаєте з точки зору її бізнес-ефективності, її маркетингової стратегії про тютюнову галузь, прочитаєте, яким чином формувалась ідея реклами на радіо, бо це була піонер-галузь з точки зору ефективності радіореклами. І дуже відомий наголос Sold American, якщо я не помиляюсь, то від компанії вже Філіп Моріс була реклама. Або American Brands тут не буде знову ж таки, якщо у когось є інформація, пишіть, виправте мене. І вже цей переход, з якого я почав, це перехід до фільмів 50-х, коли створювали вже імідж стильного чоловіка, який завжди палить, який став символом епохи кінця 40-х та 50-х років. Такий суровий, мовчазний дядько, який завжди з цигаркою, великій шляпі, капелюсі. І таким чином це вже було цементування величі тютюнової галузі. Якщо ми подивимося, а які ж такі прийоми можна. Питання щодо Кока-Коли. Вона створювалася для дітей чи батьки, у яких є діти? Хто тут є цільова аудиторія? Бо діти самі нічого зазвичай не купують. Насправді нас тут цікавить з точки зору маркетинга не та людина, в якої є гроші зараз формую. Насправді, якщо казати, створювалась Кока-Кола, то Кока-Кола взагалі-то створювалась для як лікарняний засіб для всіх людей. Там, коли була ідея його створення, це як такий сіруп від кашлю. Потім виявилося, що він дуже смачний.
і його полюбили діти. І потім дітей зробили цільовою аудиторією. Тобто, коли діти хочуть, вони купують. Вони або йдуть, заробляють свої кишенькові гроші, або просять у батьків і так далі. Насправді, то діти одна з найгарніших аудиторій для маркетологів, тому що вони легко піддаються своїм бажанням. Так, Тетяна Вадимівна, ну так, звичайно, але і коли в них їх немає кишенькових грошей, вони намагаються попросити у своїх батьків чи якось інше. Насправді це одна з проблем людства була, що у дітей на ранньому віці ми не формували цієї культури зберігання та ощадливості. І діти досить активно витрачали. Ну, не будемо зараз про дітей. Насправді тут дуже багато контроверсійності в маркетингу. І ми можемо так сказати, що вони створювалися там для батьків, які мають дітей. Але батьки самі не ініціювали це придбання Кока-Коли та того, щоб їх діти ставали шанувальниками Кока-Коли. Спочатку діти це бачать, починають хотіти спробувати, їм подобається або етикетка і так далі. Це так само один з моїх улюблених прикладів маркетингу щодо дитячого харчування. Справді, дуже цікаво цей приклад чути від мене стосовно батьківства, але він дуже показовий. Коли ми, як маркетологи, будемо стояти біля або супермаркету, або аптеки, де продають дитяче харчування, та питати людей, який бренд вони полюбляють дитячого харчування найбільше, ми зустрінемо досить різну палітру людей, які купують дитяче харчування. Це будуть матусі, татусі, бабусі, дідусі, сусіди, можливо, брати, сестри, ну, більше старшого віку. І так далі. Коли ми у них будемо запитувати, вони будуть давати досить різні питання. Хтось буде чесний, хтось буде брехати. Ну, така вже людська структура. Але якщо ми проаналізуємо, ні, на жаль, ми не на роботі фізично, але ми на роботі дистанційно. Перепрошую. Коли ми проаналізуємо, а хто насправді прийняв рішення про придбання цього чи іншого бренду дитячого харчування, то це буде матуся. Більше ніж у 90 випадків. А всі інші люди, які прийшли за цим дитячим харчуванням, це тому, що матуся їх попросила про це, тому що вона не змогла прийти. Вона попросила свого чоловіка, свого старшого сина, свою старшу доньку, свого сусіда і сказала: купіть мені, будь ласка, ось саме цей бренд. І тому, якщо ми проаналізуємо рекламу дитячого харчування, вона буде націлена, як я вже говорив на лекціях цього року з п'ятим курсом, вона буде націлена саме на мрію матусі. Матусю про ідеальне дитя і ідеальне домогосподарство. Тому ми завжди побачимо красиві інтер'єри в рекламах дитячого харчування, красивих таких діточок. Все красиво, чисто, тобто така ідилія кожної мами, кожної господарки. Можливо, буде реклама орієнтована там, я не знаю, саундтрекам Black Sabbath, як я вже казав, з такими червоними літерами там, купуйте кашки від Нестле.
Але поки так ще не працює. Тобто така ідилія матусі та дитя працює в рекламі. Можливо, буде можливо така контроверсійна, але то буде такий можливо бренд для татусів, бо зараз це змінюється. І таким чином ми побачимо. Я б хотів би створити таку рекламу. Ну, поки ми бачимо ось таке. Повертаючись до прикладів, які можна запозичити у тієї ж тютюнової галузі, і хто у неї позичав. На сьогодні це буде дуже цікаво, але це індустрія з виробництва окулярів та оправ для окулярів. І навіть не галузь, а одна компанія. Якщо ми подивимося, це компанія Luxottica. Буде час, прочитайте про неї. Завжди займалася виробництвом окулярів. І вони проаналізували, а що можна зробити, які проблеми в нашого бренду. А проблеми були насправді те, що окуляри були досить непопулярні. То люди, які їх носили, намагалися або не носити на публіці, або їх завжди сприймали як не досить популярних в соціумі. Якщо ми прочитаємо мемуари того ж там Джона Фіджеральда Кеннеді, ми там звернемо увагу, що у нього був досить поганий зір. Ну, не мемуари, а біографію, даруйте, Джона Кеннеді. У нього був досить поганий зір, і він вимушений був користуватися окулярами, але він завжди переймався тим, щоб не користуватися окулярами в великих аудиторіях, щоб не зрозуміли, що його зір обмежений був. На його думку і на думку суспільства того часу, то був такий признак слабкості. І, звичайно, як такий механізм, окуляри були не досить популярні. Компанія Luxottica дуже багато зусиль присвятила тому, щоб зробити окуляри і тим, щоб вони сприймалися не як медичний засіб, а як елемент стилю. І навіть якщо ми прочитаємо про сучасні бренди окулярів, особливо бренди, які належать компанії Luxottica, бо Luxottica це, скажімо так, це не є брендом, а ось там певні дочірні компанії, як Ray-Ban, це досить популярні бренди окулярів. Вони це називають eyewear, тобто такий одяг для очей. І це був один з принципових моментів, щоб не називати в першу чергу там англійською glasses, тобто eyewear. Нове позиціонування з точки зору product placement, щоб багата кількість людей в журналах, на телебаченні з'являлась в окулярах і сприймалася як стильні люди, з яких потрібно брати приклад. І таким чином вони цього досягли. Якщо ми подивимося на націнки, які є сьогодні на найбільш популярні бренди окулярів, вони досить високі. То знову ж таки та ж сама історія, яка вийшла з одягом, з аксесуарами, з краватками і з іншим. Собівартість є одна, а вже маркетингова націнка буде зовсім іншою. Вона буде більшою. І цього ми маємо досягати, бо насправді до цього ми ще будемо повертатися, як різні бренди себе створюють, що таке бренд. Особисто мені подобається визначення бренду, яке дав відомий український маркетолог Андрій Федорів, власник агенції Федорів.
Він сказав, що маркетинг – це емоція та наша готовність переплачувати за підтримку цієї емоції. Як на мене, дуже влучне визначення брендингу, таке досить коротке та елегантне. І якщо ми подивимось, який такий непопулярний товар ми можемо взяти, який сприймається просто як буденність, та зробимо його еталоном чогось нового, або можливістю колекціонувати, або можливістю досягати якихось наших цінностей, або елементом стилю. До речі, як зараз стосовно тютюнової галузі, вже так будемо її сьогодні смакувати, повертається та ж сама мода на портсигари. Бо ті обмеження, які вводять країни різних стран стосовно того, що мають бути попередження attention, паління вбиває, і люди не хочуть носити себе в кишені, тобто цю пачку цигарок, та дивитися на те, що що там або намальовано, або написано великими літерами, що може бути та чи інша хвороба досить серйозна у вас через паління. Вони почали більш активно купувати портсигари. Це став дуже стильним подарунком. Знову ж таки, якщо у вас вийде зробити ваш товар ідеальним подарунком, то це супер, як Уоррен Баффет зробив з Сіс Кендіс. Ну, точніше, він купив компанію Сіс Кендіс, базуючись на тому, що це ідеальний подарунок, коли ви повертаєтесь додому, як він сказав, то це бренд цукерок та солодощів, який розташовувався в великих аеропортах, тобто люди, які відправлялися з поїздок або прилітали, і хтось там щось забув, і солодощі завжди такі. Такий класний сувенірний подарунок з будь-якої точки зору. Як він сказав, якщо ви приносите до своєї коханої дівчину коробку від Сіс Кендіс, і у вас велика надія на те, що ви отримуєте поцілунок, то ми будемо в плюсі. І тому я інвестую в цю компанію, і я вірю в її майбутнє. І він був правий, що він вірив у майбутнє. Часу залишається все мало. Стосовно бонусу, я так вже почав говорити досить багато. Ну, таки в мене ідея закінчувати наші такі зустрічі рекомендацією якогось фільму на маркетингову та бізнесову тематику. І ось хотів би порекомендувати фільм в першу чергу на тему маркетингу. Це «Дякую, що ви палите», або англійською «Thank you for smoking». Знаючи, що багато людей буде шукати цей фільм в російськомовному перекладі, російською він звучить як «Здесь курят». Дуже цікавий сатиричний фільм, дуже класно зроблений з естетичного та художнього точки зору. Будь ласка, подивіться його дуже уважно, зверніть увагу на аспекти перемовин, які є в цьому фільмі, про аргументацію головного героя. Тобто фільм розказує про лобістів тютюнової галузі. І лобізм, на жаль, в Україні має негативні аспекти, як галузь, яка пов'язана, скажімо, з корупційними певними з схемами бізнесу та влади, але якщо ми подивимось на
в першу чергу американський досвід, то лобізм це є одним із елементів свого такого політичного маркетингу своєї галузі, коли ми маємо продемонструвати суспільству, в першу чергу суспільству і політичним силам, те, що вони зацікавлені в захисті нашої галузі. І таким чином ми можемо створювати собі надію, якщо будуть введені якісь регуляторні процедури, то вони будуть якось додатково стимулювати всю галузь. І саме цим займається головний герой фільму. Дякую, що ви курите. І так само він приймає участь в досить великій кількості ток-шоу, де нього питають, яким чином ви можете виправдати те, що є. Ну, ті негативні аспекти своєї галузі. І він проводить досить цікаві аргументи. В першу чергу, чому ви нас звинувачуєте в тому, що ми вбиваємо своїх споживачів, ми ж в цьому не зацікавлені. Тобто це один з аспектів таких контроверсійних маркетингу, якщо студенти там моєї кураторської групи зараз там присутні, якщо я не помиляюся, багато з них присутні, то ми з вами говорили, що в принципі в дуже великій кількості маркетинг орієнтується на сім смертних гріхів, які дуже полюбляв Данте Алігьєрі, і ось він в цьому один з таких гріхів стосовно законодавства, того, що вони вбивають, він орієнтує на те, що в своїй дискусії Нік Нейлор, головний герой фільму, та ми ж жадібні, ви ж нас звинувачуєте в жадібності, але жадібність заснована на тому, що ми хочемо, щоб наші споживачі продовжували жити. Це найбільше, це наша ціль. Ми хочемо, щоб вони жили більше, ніж 100 років і продовжували палити. Бо ми отримуємо більше прибутків від цього, і в цій логіці йому не відмовиш. І в фільмі дуже багато таких діалогів, маніпулювання масовою свідомістю, і яким чином різні галузі підтримують друг друга, дають поради, тобто вони там, скажімо, лобісти різних галузей, які не популярні зараз з точки зору соціуму, там, тютюнова промисловість, алкогольна промисловість, продаж зброї, і лобісти цих галузей завжди дають різні поради друг другу. Будь ласка, подивіться цей фільм і стосовно бонусу, який ми вам обіцяли. Ми сподіваємося, що за кілька днів ви всі зможете його тим чи іншим шляхом переглянути. Бажано, звичайно, подивіться в оригіналі. І ще раз кажу, фільм називається «Thank you for smoking». Він від 2006 року, режисер Джейсон Рейтман. Подивіться, будь ласка, цей фільм. Потім ми на нашій сторінці факультету, цій сторінці інстаграмній, ми зробимо таку невеличку анкету, яку ви зможете заповнити таким чином, щоб ми подивилися, які саме аспекти маркетингу ви сприйняли з цього фільму. І це буде додаткові бали до
вашої успішності. Ну, звичайно, це стосується, скажімо, моїх курсів, які є на цьому семестрі. В першу чергу хотілося б, якщо хтось є з транспортного факультету третього курсу, у яких я читаю основи маркетингу. Це буде найбільш. Якщо студенти п'ятого курсу зможуть це також прив'язати до дисциплін ризик менеджменту та операційного менеджменту в бізнесі, а там цього також є вдосталь, це буде також цікаво. Катерина Олександрівна, дякую. Ви написали. Ми ще напишемо назву фільму. І ще раз повторюю, це назва Thank you for smoking в оригіналі. Українською дякую, що ви палите. Російською здесь курять. Але, на жаль, фільмів на маркетингову та бізнесову тематику досить мало. Але вдосталь є література, і досить класної літератури. І тому ще до фільму я би дуже порадив вам, тому що, як я вже сказав, в фільмі багато аспектів перемовин, і перемовини в діловому світі дуже важливі. Хотів би порекомендувати суперкнигу від досить відомого автора про перемовини Гевіна Кеннеді «Завжди домовлятися» або англійською «Everything is negotiable». Ну, стосовно літератури, я сподіваюся, у нас ще буде досить багато і відкритих якихось ефірів, відкритих лекцій, так само як у нас є проєкт зробити таку вже велику лекцію не онлайн, а офлайн з трейлерами, з тим, як взагалі бізнесова сфера була відображена в кінематографі. Кінематографі різних країн і різних типів фільмів. Тобто навіть там такі фільми, які не є про бізнес, але певні аспекти методів ведення господарювання було відображено. Ну, будемо сподіватися, ми це все втілимо в життя, бо тому що медіаконтент накопичується на цю тематику, він досить інформативний, і не використовувати його для нашої з вами освіти та підвищення наших можливостей доносити наші ідеї щодо розвитку компетенцій було б прикро. Ну, на цьому, напевно, будемо прощатися. Скажімо так, за проектами у нас наступна зустріч має бути наступної п'ятниці. Вже заплановані наші 13:30. Давайте так, якщо будуть у нас якісь зміни, ми зробимо нове оголошення. Ну, нове оголошення, ми сподіваємось, буде. Ну, поки орієнтуємося на наступну п'ятницю на 13:30. Хто був з нами, кажемо дякую. З вами був Олександр Калінін та кафедра маркетингу та бізнес-адміністрування. Ну, скажу вже відому фразу з телебачення: залишайтеся вдома. Бажаю всім успіхів, міцного здоров'я, нових зустрічей, гарного настрою.